Не вийшли на рейс машини Суми Пастранцу, ПП «Сугор», «Запорожець», ФОП «Овсянко», «Олійник», «Масюк» і АТП 1054. Виконком міської ради заявляє, метод шантажу є неприйнятним в будь-якому випадку. Відтак розпочато підготовку позовів до суду про розірвання договорів з перевізниками, які не вивели сьогодні свої автобуси на лінію. Поки ж максимально збільшено кількість комунального транспорту на дорогах міста.